Доброго ранку, студія Оксана Туз. Чоловіку відірвало пальці руки внаслідок пострілу з ручного протитанкового гранатомету. Про це повідомила пресофіцерка відділу комунікації Нацполіції області Ольга Ангелова. У селі Ставки, що у Рівненському районі, 31-річний місцевий житель травмувався на подвір'ї будинку від розриву боєприпасу. Його каретою швидкої доставили до лікарні. За інформацією начмеда обласної лікарні Лариси Обуховської, у чоловіка травматична ампутація 2-го та 3-го пальця лівої кисті та часткова ампутація 4-го та 5-го. Поліцейські та вибухотехніки встановлюють усі обставини. У Ставках побували кореспонденти Суспільного. У будинку, де потерпілий проживає з матір'ю та братом, нікого не застали. Односельці, які чули звук вибуху, кажуть, що це сталося вчора близько 13-ї години. Вибух то я чув, а я так уваги не звернув, гепнуло, мало лі що у кого де щось. Я чув, що раз гупнуло і все. Хлопці то вже трудяги. По будівництву все, спеціалісти непогані. Більше про цей інцидент ми розповімо у наступних випусках новин. На перетині вулиць Макарова та Корольова у Рівному вчора комунальники завершили демонтаж будівлі шиномонтажу. Відео, яке на ваших екранах опублікував заступник міського голови Рівного Віталій Герман. Нагадаємо, підставою для демонтажу стало рішення виконкому від 12 березня. Зі слів пана Германа, власник, попри прохання, не забрав своє майно добровільно. І демонтувати шиномонтаж комунальники розпочали 17 квітня. Тоді майно описали і вивезли на територію комунального підприємства. Учора ж, як пояснив Віталій Герман, забрали вагончик, який там влаштований більше 20 років. Демонтувати одразу його не могли через великий розмір. Власник шиномонтажу Микола Гамаш телефоном нам повідомив, що дії міської ради збирається оскаржувати у суді. Мені перезвонили, що вони будуть якоби сьогодні на 9 годин забирати. От. Я під'їхав, подивився, там виходить, що одна сторона була вагончика забетонована, от, кран ну, зірвав, коротше, ну, поламав, потрощив і там... Взагалі, його вже треба на мусор вивозити. Треба спілкуватися десь з спеціалістами, що мені далі робити. От. Втрачені великі гроші. Підкована блоха, слони, що балансують на людській волосині, сумоїсти на маковій зернині і караван верблюдів у вушку голки. Загалом 30 мікромініатюр експонують в обласному краєзнавчому музеї. Їх виготовив Володимир Казарян. До анексії Криму він жив на півострові і за майже 40 років створив понад 500 мікромініатюр. Після 2014 року автор перевіз свої роботи до Харкова, де продовжує працю над мініатюрними скульптурами. Виставка мікромініатюр під назвою «Восьме чудо світу» у Рівному діятиме 2 місяці. Іскусство мікромініатюри настільки унікальне. Мистецтво мікромініатюри настільки унікальне, що ним займається лише кілька людей в світі. Тому технології і інструменти окремі для кожної роботи виготовляю сам. На кожну роботу витрачаю від місяця до 3. Є й такі, на які пішло півроку. Наприклад, мозаїчний портрет Ісуса Христа зроблений з понад 10 тисяч мікрокаменів. Він розміром як однокопієчна монета. На виставці є кілька скульптур, що встановлені на макових зернятах чи на торці волосини. Роблю це для того, щоб людина уявила, про які масштаби йдеться. О яких масштабах йде річ? Видовжна в майстерської тишина. Працює майстер у повній тиші на світанку або пізно увечері. Руки прикріплює ременями до столу, одягає маску, бо були випадки, коли майстер вже доробляв останні штрихи, полегшено видихав і вся ця робота полетіла. Бо він працює з полинками дорогоцінних каменів, цукровими крупинками, рисовим і маковим зерням, людським волоссям, вушком голки. Рисове зернишко, ушко швійної іголочки. Дерев'яні писанки з'являться сьогодні на деревах у центрі Рівного і, зокрема, на бульварі Незалежності. Їх упродовж 3 днів готували учні в різних рівненських школах. Для Рівного поява фанерних писанок на деревах напередодні Великодня – це традиція. Вперше їх школярі вивісили у 2012 році. Сьогодні центральну частину Рівного прикрашатимуть писанками, починаючи з 13-ї години.
З рахунком 2-0 повела Рівненська Регіна у протистоянні з командою Харківського вищого училища фізичної культури і спорту за право збереження місця у жіночій волейбольній суперлізі. У першій зустрічі суперниць у Рівному у вівторок підопічні Ігоря Тартаковського здолали харків'янок з рахунком 3-0. Учора у другій грі на майданчику НВК номер 26 Регіна обіграла гостей 3-1. Кадри цього поєдинку на ваших екранах. Триватиме протистояння до 3 перемог. Наступний матч відбудеться у Харкові 2 травня. У разі потреби четверту гру суперниці зіграють 3 травня. Поки що для нас ми бачимо, це більше практика, ніж шанс. Поки що для нас це більше практика, ніж шанс потрапити до суперліги. Дівчата дуже молоді – 2000-го, 2001-го та 2002-го років народження. Ми всі разом піднімалися з нуля, дійшли до цього рівня. Ми задоволені. Хотіли б в цих матчах побачити більш достойний результат. Але ще бачимо, над чим працювати. Досвіду ще не вистачає. Працювати і все-таки опиту ще достатньо не вистачає. Вчора якось були більш настроєні. Якось так вийшли легко і грали своє задоволення. Сьогодні, можливо, думали, що десь ігра буде легше. Як ми вчора дуже легко виграли, сьогодні думали, піде так само. А вони трішки, то теж не просто так, не віддадуть самі. Ми самі на своїх помилках. Наразі у мене все. Наступний випуск новин дивіться менше, ніж за півгодини. А наш ранковий ефір продовжить моя колега Оксана Жужельська.